Майже два місяці мироточить ікона у Манявському скиту. Образ ігумені Манявської замироточив на Стрітення. Відтоді поклонитися чудотворній щодня їдуть люди – від малого до старого, звідусіль. Свята зображена у мантії із жезлом у руках, як символ влади. Вона плаче, з двох її очей тече миро. За цей час миро не збільшилося, утім і не зникло. Ікона ігумені Манявської має свою легенду. Кілька століть тому наставником монастиря з'явилася Матір Божа, яка назвала себе ігуменою Манявською. Її образ і втілив на картині невідомий художник. Зараз ця свята є покровителькою найдавнішого монастиря Прикарпаття. Ікона замироточила удруге, уперше таке явище трапилося у 2008-му. Саме того року на Прикарпатті була небувала повінь. Її наслідки відчутні і досі. Щодня перед образом ігумені Манявської монахи здійснюють молебні. У Матері Божої просять захисту від повеней, землетрусів та інших негараздів. Від ікони йде такий приємний запах. І воно є не від того, чи стекло відкриваємо, чи це стекло відкрите. Тобто ікона, і вона є чудотворною, чудодійною, і від неї витікає миру, не зважаючи на те, чи вона закрита. Тобто від ікони чути запах, приємний запах. Якщо спостерігати, то люди, безперечно, відходять від цієї ікони, в першу чергу, якщо людина якось має недугу, або важкість якусь на душі, людина відходить від цієї ікони якоюсь зміненою.